Як це сталося? Що сталося з вашим сином і при яких обставинах це сталося? Він йшов у базар, хотів, у нас була евакуація, тут переходили через ліс, і він хотів йти. Але він їх не догнав, видно, бо він, якби він догнав, та, що людина проводила, вона сказала, що вона його не бачила. Тут, ну я, як вам розказати, він йшов до жінки, хотів до жінки. Жінка його у Брусиловському районі живе. І він каже, мам, я пойду в базар, а там мене приїдуть, заберуть. Тут мені вже на другий день я давай дзвонити, він вже поза зоною. І він десь у лісі, видно, не на ту тропу не пішов і все. І що зробили з ним? Як його? Ну. Мене туди, мені його взагалі не показали. Ліце, як? Він лежав у погребі у бомба, під бомбами. Під... Замінований? Замінований, так. Да. Мене туди не взяли, як його поїхали забирати. Приїхала міліція і давай показувати до цієї фотографії, чи це він, чи ні. Ми узнали його по одежі зразу. І він був замінований. Ліцями вже я його не познала. Ми познали по тому, що в його руки були в кулаках і обручка була на руці. І що вони з ним зробили? Ну, нам сказала експертиза, що... Як вам сказати? Тіло повражене, органи повреждені. Що повреждені є всі органи. Вони його катували, так? Да. А що він... саме робили? Ну, а що? Ну, як я вам можу сказати, якщо він вже після того ще тиждень лежав? Чи воно ліцо було, чи то миші поїджені, чи що, я навіть вам не можу об'яснити. По ліцу не знала. Що можете сказати тим людям, які це зробили? Що я буду казати? Щоб вони побачили. Я не кляну їх, нічого. Бо якби я була мати хороша, я б впала на колінах і його не пустила. І все. Я його сама, значить, не вберегла. І мою це один грех. А тим людям... Вони його, вони все одно це не будуть бачити, що я їм буду казати. Мені вже немає нікому ніяких слів казати.